10 мільйонів гривень з держбюджету Вінниця не отримує. Їх планували витратити на реконструкцію проєкту космонавтів та ремонт нового приміщення громадської організації «Гармонія». Крім того, профінансувати безкоштовне харчування учнів старших класів. Нагадаємо, ця новація з ініціативи уряду мала вступити в дію з вересня цього року. Скорочення дотацій спричинив тотальний дефіцит коштів в українській казні. У Вінниці це зрозуміли і вирішили заморозити деякі проекти до кращих часів. Оксана Святенко – далі. Реконструкцію проспекту Космонавтів знову відклали. Вперше про неї заговорили у 2012-му. Планували викласти бруківку на бульварі, відремонтувати тротуари та дороги. Грошима для проекту обіцяла допомогти держава, але весь час відкладала. Цьогоріч в місті все ж сподівались почати роботи, і знову ситуація. Через пусту українську казну Вінниці не дадуть обіцяні 10 мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток. Ми ці кошти передбачали направити на початок реконструкції проспекту Космонавтів в розмірі 6,7 мільйонів гривень і на реконструкцію приміщення для громадської організації «Гармонія». Ми не будемо цьому році робити проспект Космонавтів, але те, що стосується категорії людей, які з обмеженими фізичними можливостями, а саме громадська організація «Гармонія», то приміщення ми в цьому році зробимо за рахунок перерозподілу наших грошей, маю на увазі міста, яке заробить місто. Не профінансує держава і безкоштовне харчування старшокласників. Таке нововведення у школах Кабмін планував з 1 вересня. На це виділялося місто Вінниці, повинно було виділити 4,9 мільйона гривень, але цих коштів, якщо поділити на всіх наших дітей, це б складало 3 гривні 50 копійок. Тобто це було просто чай і булочка, яку б отримували наші діти. Загалом цьогоріч місто недоотримає дотацій майже на 22 мільйони. Скорочення видатків торкнеться усіх галузей – від охорони здоров'я та соцзахисту до культури і спорту. Однак управлінці не панікують. Це за рахунок того, що не буде підвищуватися мінімальна заробітна плата і виховуючи всі коефіцієнти, які необхідно буде потім при виплаті заробітної плати працівникам бюджетної сфери давати. Уряд, той, який сьогодні працює, прийшов до роботи, коли дірка в бюджеті була 288 мільярдів гривень. І на казначейських рахунках фактично було 5 мільйонів на всю державу. І ми повинні з розумінням віднестися і працювати на те, щоб, як кажуть, підтягнути пояси, для того, щоб застабілізувати економічну ситуацію в державі. Разом із тим, майже на 3 мільйони гривень більше обіцяють дати Вінниці на утримання та капітальний ремонт доріг. Додаткові кошти передбачено і на виплату субсидій. Це пов'язано із зростанням тарифів на житлово-комунальні послуги. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».